Поліція на Одещині викрила злочинне угруповання, яке спеціалізовувалося на крадіжках. Обчищали переважно торговельні заклади. В ході слідства вдалося з'ясувати, що організував групу злочинців 43-річний одесит, раніше судимий за злочини майнового характеру, проте відпущений судом на випробувальний термін. До команди увійшли кілька знайомих чоловіків віком від 18 до 44 років, які мають судимості за тяжкі злочини, а також 36-річна родичка ватажка банди. Кожна особа відповідала за певний напрямок діяльності. На справу їздили тільки вночі, кожного разу використовуючи іншу автівку. Наразі встановлено їхню причетність до крадіжок з двох офісних приміщень в Одесі, трьох крамниць в обласному центрі Великому Дальнику та Доброславі і обміннику на околиці Одеси. Спільники крали сейфи, гроші, банківські та паливні картки, оргтехніку, продукцію та майно, яке для них цінності не становило, як то початки чи документи. Все це, а також зброю, вилучено як речдоки під час санкціонованих обшуків. Збитки, завдані потерпілим, склали понад 1,5 мільйона гривень. Фігурантам вже оголосили підозру за частинами 2, 3 статті 27, частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Йдеться про організацію таємного викрадення чужого майна, поєднаного з проникненням у приміщення, вчиненого повторно організованою групою в особливо великих розмірах, що завдало значної шкоди потерпілим. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.